Крафлекс. Значить, гібрид 68-76 днів витесіний період. Основне його цільове призначення – це свіжий ринок, переробка, виробництво салатів. Використовується він в ширку, використовується в ресторанах як один із таких надзвичайно солодких, надзвичайно з високими смаковими якостями гібрид. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.